Добрий день! І нарешті, закінчуючи подорож по етнографічному музею під відкритим небом, ми побуваємо в церкві, школі, а також найзагадковішому місці в селі Водяному Млині. Оскільки населення в Польщі переважно католицьке, то і церква є костелом. Саме наявність храму відрізняє село від хутора. У селі зазвичай жив пан і була церква. В хуторі ніколи ні першого, ні другого не було. На стінах ікони. Церква проста та гарна. До речі, за кількістю сидячих місць можна судити про кількість населення у тому чи іншому селі. Адже на великі християнські свята збиралося все село. Загалом наші православні та католицькі церкви дуже подібні. Відмінність у тому, що у православної вбрання більш пафосні та немає сидячих місць. Невеличка кімнатка священнослужителя, де він має всі свої речі та готується до служби. Не часто побуваєш в таких потаємних кімнатках для звичайних відвідувачів. Йдемо до виходу. Вийдемо ми через інші двері. Є дошка з фотографіями та деякою інформацією. До речі, поруч з костелом, як правило, розміщується і цвинтар, а священиків взагалі ховають на території храму. Он які гарні, потужні та величні вітряки стоять. Що ж, живописно тут, нічого не скажеш. Далі по дорозі ми проходимо ковальську майстерню. Бачимо різні чудернацькі вироби. Як от, наприклад, виріб з кінських підков. І ось, нарешті ми підходимо до самої школи. Школи – це зазвичай великі одноповерхові будинки, адже учнів, як і самого населення села, було небагато. Зазвичай це пару десятків дітлахів. І у кращому випадку. А також 1 чи 3 вчителі. Інколи в школі розміщується і житло самого вчителя. Було б чудово ще по-справжньому перенестися в минуле, або хоча б побачити репрезентацію урока тих часів. Було б дуже цікаво, я гадаю. Як вчитель проводив урок, як діти відповідали, як писали, що вони писали. Було таке, що пан села міг запросити вчителя з міста. Забезпечував усім необхідним та повністю фінансував цей проєкт. Так, як житло розміщувалося у школі для самого вчителя, тож ми можемо побачити не тільки приміщення, де проходили заняття. Ось ми бачимо кімнату сільського вчителя, дуже поважної особистості, на рівні з паном та священником. Лічидло, там, лапки, музична, так? А ось тут вже пасуться і вівці. Куди ж в селі та без тварин? Наскільки я бачу, ці вівці романовської породи, не м'ясні, а саме для виробництва вовни. Тут за ними добре доглядають. І місця вдосталь.
І ось будинок поруч, але непростий. Тут в селі розміщується шинок та крамниця. Це центр усіх подій, пліток та інтриг. І нарешті, на краю села, біля швидкої річечки, розташована найзагадковіша споруда в селі. І це водяний млин. Адже це в казках поруч з водяним млином мешкала нечиста сила і хоч раз у рік тут збиралася. Згадайте мультфільм про козаків, де нечисть пропонувала найбільшому козакові жіночі черевички для дівчини за його душу. Всі ці події відбувалися у водяному млині. До речі, та й сам мельник по загадковості може поступатися хіба що місцевому пасічнику. Тут треба розрізняти мирошника та мельника. Останній працює як наймана людина, а мирошник – це господар млина. Інколи мельник та мирошник можуть бути однією особою. Та якщо мирошнику вдається розбагатіти, обов'язково йдуть плітки, що він зв'язався з нечистою силою. Але зазвичай вся справа у вагах, кантерах, гирьках, за допомогою яких зважують зерно, муку, висівки. Просто мирошник трохи краще рахує, ніж прості селяни. І всі зв'язки з нечистю – це звичайна відсутність у мирошника чи мельника совісті та неосвіченість самих селян. Хоча, правду кажучи, такі нечисті на руку мирошники скоріш виключення, ніж правило. Але їх достатньо для розвитку народного фольклору. Поки ми розбиралися з нечистю та арифметикою, підійшли до каплички 1815 року. Цікава споруда. Все в іконах, стара дерев'яна, зі своєю особливою енергетикою. А ось ми і набрели на один з найголовніших атрибутів млина. І це шопа або сарай, біля якого лежать запчастини для млина. І під кінець, і а вже ж як же без зерносховища. Побудоване у тому самому столітті, що й млин, у 19-му. Ну що ж, час вже закінчувати. Сподіваюся, вам було цікаво, а декому навіть корисно. Якщо це так, і хоч наполовину, то я буду дуже задоволена. Далі буде ще цікавіше та більш захопливо. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, задавайте питання. Все, що знаю, обов'язково розкажу. Та на всі запитання, на які я знаю відповіді, я надам. Тому дуже дякую вам за перегляд, час та увагу. Бажаю гарного дня. До зустрічі. Побачимося в наступному відео.